Українці – нація талановита, і якщо не лінуються, досягають вершин у багатьох сферах одночасно. Валентин Тарасов якраз не з лінивих, шукає в собі приховані таланти і, повірте, знаходить. 4 березня у клубі «Сімейного дозвілля» пан Валентин презентував читачам другу книгу з трилогії «Чеслав». Вона має назву «Ловець тіні». Читачів прийшло, на жаль, небагато, зате найбільш віддані, тож і уваги письменника їм дісталися сповна. Письменник роздавав автографи, розповідав про головні колізії свого історично-пригодницького роману. Перша книга мала великий успіх, і Валентин Тарасов сподівається, що його друге творіння спіткає така ж доля. А зараз він не лише презентує другу книгу по містах України, а й пише третю. Це історичні пригоди з детективною лінією, з коханням, авантюра. Ну, я заклав сюди все, що можливо було, щоб це було цікаво. Не тільки в історичному там плані і пригодницькому, але і щоб читачу було цікаво взагалі слідкувати за тим, що відбувається, які події. Справа в тому, що кожен роман, він як закінчений роман, його можна читати, а в той же час це я планував трилогію, і це другий роман з трилогії, він можна, ну, якби пов'язаний одним героєм, таким собі прославянським хлопцем Чеславом, Шибайголовою, який вкрав собі дівчину в лісі з іншого племені, і виявилося, що це племена враждуючі. Валентин Тарасов довгий час жив і працював у Дніпропетровську, і хоча народився у Краматорську, вважає себе і нашим земляком. А отже, шукайте його твори в книгарнях і насолоджуйтесь пригодами Чеслава – воїна древнього роду.